Зараз я вам поясню. Люди проти закриття в'язниці. У Цумані зібралися родичі ув'язнених, що відбувають свій термін у цій виправній колонії. Розповідають, до них дійшли чутки, що установу закриють, а невільників переведуть до Полицької в'язниці. Пихають рот і з ям не вилазять. Да. І в умові страшенні. Тільки заберуть, зразу треба їхати, брати адвоката, люди їхати хворіють. І шукати свою, туди, шукати свою дитину. Чоловік Марини тут вже 6 років. Жінка розповідає, до карантину навідувала чоловіка кожних 2 місяці, а від початку пандемії ще не бачилися. А відтепер ще й з'явилася загроза. Для зустрічі з чоловіком доведеться долати більше 400 кілометрів. Мають привезти ув'язнених взагалі в Рівненську область і буде родичам дуже далеко добратися. Це по-перше. По-друге, не буде як їх відвідувати, бо в кого так само свої сімейні обставини, в кого діти. Наскільки я знаю, мають ув'язнені сидіти не більше як 200 кілометрів від дому. Тут вже виходить більше як 400 кілометрів. Найбільше родичі ув'язнених турбуються про умови. Розповідають, у Цуманській колонії про людей дбають. Тут нормальні умови. Тут ув'язнені так само робили своїми силами ремонт. Самі робили ремонт. Все, що там ремонтували, також самі. Такі волонтерські допомоги були, ми складалися з усіма, їм передавали все повністю матеріали, вони там робили все самі абсолютно. Тут нормальна медицина. Туди, куди хочуть провести, там жахливі просто умови. А ось Микола із Рівненської області. У цій в'язниці покарання відбуває його син. Чоловік розповідає, про умови Полицької колонії знає більше, ніж місцеві. Тож бажає, щоб його син залишився тут. Там тюрма з 50-х років. Вбиральні туалети на вулиці знаходяться. Тут ми будівельні матеріали старались, допомагали. Хлопці самі тут і тренажери оборудували. Більш-менш для 3-го тисячоліття підходить, а там, не знаю, первісно взагалі не лад. І хвороби, і умови не ті. Закрити Цуманську колонію хочуть через одну причину. Для 120 ув'язнених, які тут відбувають покарання, працюють більше 150 людей. Напередодні у Міністерстві юстиції вимагали зібрати дані по кожному напрямку діяльності про можливості оптимізації установи. Поки що такого наказу немає, а чутки після цього пішли. Не хоче закриття колонії і її керівництво. У нас колонія працює в штатному режимі. Так само, як казав начальник сектору кадрів, є 150 посад, це ж робочі посади, зараз тим більше, ж бачите, все закривається, карантин, нема ніде роботи, а це все є робочі місця. Всі працівники в нас місцеві або з найближчих сіл. До того ж, кажуть, фінансування вистачає. Щомісяця невільники отримують мінімальну зарплату, а до сільського бюджету щороку надходить близько 3 мільйонів гривень податків. Усі аргументи працівники установи виклали у своїх листах до Міністерства юстиції. Ми звернулися, ми розписали, що це негативно вплине на життєдіяльність нашого селища, громадян, бо працює 150 працівників, яких на утриманні є сім'ї, орієнтовно забезпечує установа 700 людей в селищі. Лист був направлений до Міністерства юстиції України, лист був направлений до всіх можливих організацій, до депутатів зверталися. Щоб з обґрунтуванням чітким, чому доцільно залишити нашу установу. Коли наказ про консервування таки надійде до працівників установи, оскаржити його вже не зможуть. Тож родичі ув'язнених вирішили діяти на випередки. Я зателефонувала до адвоката, під'їде до нього жіночка, вони складуть договір, відправлять офіційний запит сюди на виправну колонію і будемо протягом 5 днів чекати відповідь від виправної колонії, від начальників, що буде далі з цією виправною колонією, які будуть далі дії. Потім, якщо буде дійсно зазначено, що її мають чи продавати, чи розформовувати, ми будемо подавати десь вище, в якісь будемо запити подавати, будемо писати скарги і тому подібне, це вже буде нам допомагати в цьому адвокат. За словами родичів ув'язнених, закрити виправну колонію повинні вже до 15 листопада. Тож яка доля цієї в'язниці буде відомо вже незабаром. Ольга Матвієва, В'ячеслав Білов, 12-й канал.